Вже 30 років минає, а Україна і нині страждає. Не одна мати сльозу витирає, що синочка живого немає. Не одна мати сльозу витирає, що синочка живого немає. А все це за те, що і нині зрадники є. Люди Бога не боються і за гроші продаються. А все це за те, що і нині зрадники є. Люди Бога не боються і за гроші продаються. А пам'ятаємо всі разом нині живий ланцюг по всій Україні. Як люди за руки брались, щоб схід і захід поєднались. Як люди за руки брались, щоб схід і захід поєднались. А все це за те, що і нині зрадники є. Люди Бога не боються і за гроші продаються. За те, що і нині зрадники є. Люди Бога не боються і за гроші продаються. А руки все летять, наші люди терплять. І ніхто б не повірив у це, що на Майдані кров вся пролє. І ніхто би не повірив у це, що на Майдані кров вся пролє. А все це за те, що і нині зрадники є. Люди Бога не боються і за гроші продаються. А все це за те, що і нині зрадники. Люди Бога не боються і за гроші продаються. Хлопці, щоб мужньо стояли і нашу землю оберігали. На сході хлопці, щоб мужньо стояли і нашу землю оберігали. А все це за те, що і нині зрадники є. Люди Бога не боються і за гроші продаються. А все це за те, що і нині зрадники є. Люди Бога не боються і за гроші продаються. Гроші продають.